Доброго дня, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Наступний мислитель давньокитайської доби Мо Цзи. Його ще інакше називають Мо Ді. Ім'я філософа Ді. Роки його життя близько 480-го, 400-го до нашої ери. Погляди, уявлення та вчення мислителя та його учнів зібрані в книзі «Мо Цзи», що в перекладі означає «вчитель Мо». Онтологічні погляди Мо Цзи пов'язані з основною тезою його соціально-філософського вчення про всезагальну любов та взаємну користь. Із цього можна зробити висновок, що онтологічні уявлення Мо Цзи стосуються переважно суспільства, і основою суспільного розвитку приймається любов, яку Мо Цзи розглядає як космічну божественну силу, яка об'єднує все в оточуючому світі. Гносеологічні позиції Мо Цзи ґрунтуються на його реалістичному баченні світу, на повній довірі до тої інформації, що надходить від почуттів та розуму. Методологічні погляди Мо Цзи ґрунтуються на розробці шляхів, принципів, форм, методів та засобів безкорисного служіння всезагальним інтересам, справедливості. Його відрізняла постійна готовність до самопожертви. В ім'я всезагальної любові у піднебесній Мо Цзи був готовий стерти себе в порошок. Мо Цзи надавав великого значення розробці правил ораторського мистецтва. Перше правило – простота та якісність висунутої тези. Друге правило – сувора та послідовна аргументація. Третє правило – уміння розкривати внутрішню суперечливість позицій протилежної сторони. Четверте правило – змусити опонента – погодитися із зовнішньо необразливим та недискусійним твердженням, після чого той сам наносить собі удар і змушений врешті-решт визнати правоту Мо Цзи. Мислитель умів перетворювати формулювання суперника проти нього самого. Були ще інші способи переконання, які застосовував Мо Цзи. Один із них полягав у тому, щоб на конкретних прикладах показати недосяжність мети, з якою він був незгодний, небезпечність її для того, хто висував її. Ще один метод переконання полягав у тому, щоб показати практичну користь від здійснення тої чи іншої тези або положення. До методологічних надбань Мо Цзи належить використання методів порівняння, несподіваних аналогій та паралелей. Мова Мо Цзи була простою, ясною, однозначною. Народність – притаманна риса ораторського мистецтва Мо Цзи. Вчення про людину.
вчення про людину проходить червоною стрічкою через концепцію всезагальної любові Модзи. Модзи вийшов із низів, добре знав життя простих людей. Він розглядав людину як природну істоту, а її сутність вбачав у духовних якостях, які мають розвиватися впродовж її життя. Вищим принципом людини Модзи вважав боротьбу за всезагальні інтереси суспільства, самовіддане служіння справедливості. Модзи підкреслював також необхідність поважливого ставлення до талановитої людини, яка має право керувати країною незалежно від походження. Модзи вважав, що основоположну роль у вихованні людини відіграють небеса, і що Бог карає або нагороджує людей в тій мірі, в якій вони дотримуються принципу всезагальної любові. Кожна людина зобов'язана розвивати піднебесній те, що приносить користь, і знищувати те, що причиняє піднебесній шкоду. Думки про суспільство та суспільний розвиток пов'язані у Моцзи з турботою про безпечний розвиток піднебесної. Взаємне роз'єднання, тобто поділ суспільства на своїх та чужих, близьких та далеких, що викликає взаємну ненависть і становить найбільшу небезпеку для піднебесної. Щоб не сталося цього, потрібно розвивати почуття всезагальної, взаємної любові. Треба ставитися до чужих володінь, як до своїх. Дивитися на чужі будинки, як на свої. Дивитися на інших, як на себе. Потрібно, щоб взаємні інтереси були об'єднавчими і складали одне ціле. У такому випадку всі люди будуть поважати та шанувати, взаємно любити одне одного. Сильний не буде ображати слабкого, багаті не будуть притісняти бідних, піднебесній панує всезагальна любов та порядок. У цьому полягав зміст формули Модзи «Об'єднання замість роз'єднання». Аксіологічні орієнтації Модзи сфокусовані навколо поняття всезагальної любові та взаємної користі. Праксіологічні погляди та уявлення Модзи. Праксіологічні погляди та уявлення Модзи простежуються у створенні організації з суворою ієрархією та залізною дисципліною. Йдеться про ідеальне суспільство під назвою ордена, мета якого полягала у боротьбі за дотримання у чистоті вчення Мо та розповсюдження його піднебесній. Головним засобом досягнення своєї мети моїсти, як і послідовники інших ідейних течій, вважали переконання сильних світу цього. Члени організації мали вести аскетичний спосіб життя, підкорятися суворовій дисципліні, свідомо виконувати свій обов'язок перед орденом. Серед прихильників Модзи панував дух саможертовності в ім'я справедливості. Спроби інших філософських шкіл спростувати мої судження, говорив Модзи,
Це все рівно, що намагатися яйцем розбити камінь. Навіть якщо переб'ють до кінця всі яйця в піднебесній, то камінь залишиться таким же, яким він, таким же, як і був. Він не зруйнується. Підводячи підсумки інформації щодо Модзи, підкреслимо наступне. Перше. Філософські погляди, уявлення та вчення Модзи стосуються головним чином людини та суспільства. Тому першоосновою суспільного розвитку приймається всезагальна любов та взаємна користь. Йдеться не про безкорисну, а взаємно корисну, не романтичну, а реалістичну любов. Друге. Модзи властиво до всього ставитися практично, зокрема до правил ораторського мистецтва. Їх варто нагадати ще раз. Перше. Простота та якісність висунутої тези. Друге. Сувора та послідовна аргументація. Третє. Уміння розкривати внутрішню суперечливість позицій протилежної сторони. Четверте. Змусити опонента погодитися із зовнішньо необразливим та недискусійним твердженням. Третій висновок. Модзи у поглядах на людину підкреслював природне її походження, але сутність людини вбачав у її духовних якостях. Четверте. Вищий принцип людини Модзи вбачав у боротьбі за всезагальні інтереси суспільства, самовіддане служіння справедливості. П'ятий висновок. Модзи підкреслював необхідність поважливого ставлення до талановитої людини. Він захищав тезу про те, що керувати країною має право талановита людина, незалежно від її походження. Рушійною силою в суспільному розвитку є виховання. І основоположну роль у вихованні людини відіграють небеса. Шостий висновок. Принцип всезагальної любові та взаємної користі надходить від небес. Сьоме. Мао Цзи заснував орден ідеального суспільства, в якому домінуючими були такі правила. Перше. Дотримання у чистоті вчення Мо. Друге. Вести аскетичний спосіб життя. Третє. Дотримуватись суворої дисципліни. Четверте. Свідомо виконувати свої обов'язки перед орденом. П'яте. Саможертовність в ім'я справедливості. Таким чином, з позиції моністичної філософії, Модзи сформулював чимало цікавих соціально-філософських положень, якими варто керуватися і в сьогоденному житті, незалежно від країни проживання. Дякую за увагу. Доброго вам здоров'я. Нехай щастить.